Умовну пожежу у Чернігівській школі номер 35 ліквідовували рятувальники. Напередодні нового навчального року вогнеборці відпрацювали дії з ліквідації пожеж і надзвичайних подій у закладах освіти. Метою проведення навчань – спільні дії, питання по організації та рятування людей, дій персоналу навчального закладу під час евакуації. За легендою, у актовій залі навчального закладу виникло загоряння на площі 50 квадратних метрів. Була загроза розповсюдження вогню у глядацький зал. До прибуття вогнеборців адміністрація школи припинила енергопостачання до будівлі та провела евакуацію персоналу. Для гасіння умовної пожежі на місце події прибули чергові караули 2-ї державної пожежно-рятувальної частини та 2-го пожежно-рятувального посту міста Чернігова. Рятувальники відшукали у будівлі умовних потерпілих та вивели їх на свіже повітря. Одночасно з цим від міської водомережі організували водопостачання для проведення невідкладних робіт та ліквідації умовної пожежі. Завдяки оперативним та злагодженим діям особового складу служби порятунку 101 потерпілі були врятовані, а пожежа ліквідована у найкоротші терміни. Хотілося б звернути увагу керівників навчальних закладів області на дотримання правил пожежної безпеки, зокрема утримання у належному стані шляхів евакуації та первинних засобів пожежогасіння, чіткі знання персоналу навчального закладу та учнями власних дій на випадок пожежі або надзвичайної ситуації. Під час навчань надзвичайники більш детально вивчили оперативно-тактичні характеристики та особливості протипожежного водопостачання. Окрім того, рятувальники провели з персоналом практичні заняття щодо дій у разі виникнення пожежі.